Доброго дня, шановні друзі! Хвилинка мистецтва. Юрій Андрухович. Вірш «Футбол на монастирському подвір'ї». Такої зелені не бачено 100 років, а може й більше. Все вповита нею. Ліси кущів безмовні та глибокі. Вигадуй річку, просіку, алею. Закриті, ще не впізнані, можливі. Колона, арка й біла, мов папір, сумирна вежа, рівня дикі сліви, ростуть обидві з незмагнених пір. Так зелена, що смійся або плач, між двох лісів і невблаганий м'яч, між двох воріт і піт, і сухо в роті, і спів бджоли на нерухомій ноті, і втім воріт нема, є дві цеглини, затоплені в траві і янголини. Та голубине пір'я у траві, і дві легкі кульбаби, тільки дві. Літає м'яч, проте його немає, мов не було, лише гарячий згусток. Живих секунд, і він повз нас минає, і трохи в нас, і мчить у межі пусток. Така вже гра, на тлі рослин і стін, де вгадуються фрески, наче смерті. Догнати плач, він котиться, і він... мов літери пощерблені й затерті. Незримий слід і видух або дух, або хоч м'яч повернути минулим у цю траву між двох ажинних смуг, де під ногами схимники поснули, де крізь гілок цупке густе письмо, побачиш річку, просіку, алею, і ти і я так близько стоїмо над глибиною, пусткою, землею. Друзі, це дуже важлива можливість для мене читати вірші про футбол. Дякую за прослуховування. На все добре.